Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже ніжний та смачний тортик, який називається «Ніжний поцілунок». Дуже відомий рецепт, я вирішила і сама його собі зробити. Сподіваюсь, мій варіант вам теж сподобається. Спочатку я беру сметану, додаю до неї ванільний цукор і все перемішую. Щіпка солі. Сода, одна чайна ложка без гірки, та вершкове масло. Також додаю до нашого тіста. Все перемішую. Далі борошно. Спочатку вимішую віншиком, потім вимішую руками. Тісто виходить дуже лагідне, м'яке, не липне до рук. У мене буде 12 коржів, тому я ділю тісто на 12 частин. Таке тісто не завітрюється, можна його не накривати. Викладаю на тарілочку наші кульки із тіста і по черзі буду готувати коржики. Розкатую я на тефлоновому коврику, можна на пергаменті. І одразу випікаю. Духова шафа вже розігріта до температури 200 градусів. 5-7 хвилин випікаються в мене коржики. Поки випікається один, я готую другий. Такий собі конвеєр. Насправді вони готуються дуже швидко. Нічого складного тут немає. Можна вирізати ножем для піци, але я вирішила ось так надавити. В мене немає ножа, тому я ось так роблю. Надавлюю формою. Поки вони гарячі, коржики, вони дуже м'які. Подивіться, яка краса. Все я приготувала, у мене 12 коржів. Тепер готую начинку. Беру ягоди, у мене полуниця. Далі, для цього мені потрібен желатин, я його вже замочила у холодній воді, та цукор. Цукор додаю до ягід і ставлю нагріватися. Чекаю, поки суміш закипить, і варю десь одну або дві хвилини, не більше. Вимикаю вогонь і додаю желатин. Також за бажанням можна наші ягоди пробити блендером. Тепер готую крем. До сметани додаю цедру лимону і все добре перемішую. Цей крем можна приготувати лише за сметани, але я вирішила поділити сметану та додала вершки. Вершки буду взбивати міксером, достану плотних пиків. Замість цукру у кремі в мене буде згущене молоко. Воно повинно бути високої якості, інакше у вас не вийде крем. Все перемішую. Тепер додаю сметану, вмикаю міксер і на відео я забула показати, як я додавала ще сік лимонний. Його потрібно обов'язково. Ось у цьому моменті треба додавати сік. Поки взбивається, перемішується сметана з вершками, вливайте сік лимона. І на очах крем стане густішати. Дивіться, який він густий та плотний. Хочу вам ще раз показати його консистенцію. З таким кремом можна збирати торт без кільця навіть. Чудово. Начинку переливаю в кондитерський мішок. Її можна трішечки заморозити в холодильнику. Або можна одразу формую тортик. Корж, крем, а потім начинка.
Начинку хаотично додавайте в будь-якому порядку, у розрізі торта вона все одно буде дуже гарно. Далі зверху прикриваю коржем і рухи повторюються. Корж, крем, начинка. Все-таки я вирішила одіти кільце, щоб торт вийшов ідеально рівним. Класична зборка торта. Цей торт повинен настоятися. Я його залишила в холодильнику на одну ніч. У мене залишився трішки крему, і я вирішила вирівняти їм бока торта. Оскільки торт називається «Ніжний поцілунок», то я вирішила зробити мінімум декору, така собі ніжність. Бока торта я ще присипала крихтою, залишками нашого торту, перемолола в блендері. Зверху зробила ось такі цяточки. До речі, тортик моїм домашнім усім сподобався. І цукати. Прикрашайте за вашим смаком, друзі, це в політ фантазії. Тепер подивимось, який він у розрізі. У розрізі торт виглядає неймовірно гарно. Зараз ви переконаєтеся у цьому. Подивіться, яка краса. Вага такого торта без декору 2 кг 600 грам. Ви можете пропорції зменшувати або залишити такі, як є. Рецепт я залишу внизу під відео. А я вас, мої любі, усіх цілую, люблю. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Пишіть у коментарях, який торт любите ви. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!